І знову здрасте, любі друзі, ми хочемо вам сказати, українці Польщі, поляки, які сьогодні займаються дуже важливою справою. Я хочу вам показати дуже красиву картину. Ось зараз переверну камеру. І дуже погодьтеся, як це красиво. Російські, білоруські фури вже стоять на польсько-білоруському кордоні, вже блокада починається. Скільки в нас кілометрів? 22 кілометри нам сьогодні. Так, 22 кілометри вже. І це тільки початок. Ми закликаємо всіх українців, поляків, які не мають чим зайнятися в суботу, в неділю. Будь ласка, кукурики, так називається цей перехід. Тут чекають. Слава Україні! Люди, слава Україні! Що ви сидите? О, нарешті! Слава Україні! Слава! Ну. І ще подивіться на цю красу. Хоча б красивіше було, якби їх тут взагалі не було. І це є ціллю нашої діяльності. Взагалі, щоб не було російських, білоруських фур на території Європейського Союзу. Ось тут.